Легкий дотик лікаря до немовля і апарат штучного дихання подає сигнал. Чутливо реагує на будь-яку зміну в організмі дитини, пояснює завідувачка відділення інтенсивної терапії новонароджених дітей Ірина Денисенко. Ви бачите, я просто поклала руки на дитину, і дитина почала хвилюватися, і відреагував апарат штучної вентиляції. Зараз у відділенні 4 немовляти з важкими та середніми ускладненнями. Троє з них народились передчасно, двоє перебувають на штучній вентиляції легень. Переїзд до іншого приміщення для малюка – великий стрес, каже лікарка. Деякі з них дуже негативно переносять транспортування, і як-не-як це треба від'єднати дитину від апарата штучного дихання, одягнути дитину, перемістити її в інше приміщення. Тому ми це робимо планово, у нічний час. Для приготування дитини до переїзду в укриття необхідно щонайменше півгодини, каже Ірина Денисенко. Тому в день лікарі намагаються зберігати спокій дітей, користуються правилом двох стінок. Це буде ситуаційно. Якщо почнуться, ми почуємо вибухи, ми будемо одягати дітей і йти під вам. Для транспортування малюків в укриття придбали спеціальні інкубатори. Тут тепленько, комфортно, гарненько. На ночівлю в укриття малюків переносять о 22-й годині. Тут є все необхідне для тривалого перебування маленьких пацієнтів, показує лікарка. Ми маємо джерело безперебійного живлення, ми маємо джерело кисню, ми поставили стаціонарно кувези, апарати штучного дихання. Апарати штучного дихання підписані для кожного пацієнта при будь-якому сигналі повітряної тривоги. Будемо спускатись у підвал, робити запуск вентиляції і дитина буде знаходитися на дихальній підтримці. Поряд із відділенням інтенсивної терапії в укритті відділення патології, де немовлята доліковуються після реанімації. Тут щоночі разом із мамами перебувають 9 маленьких пацієнтів віком від народження й до 1 місяця. У всіх стан середньої тяжкості. Троє з них з тимчасово окупованої Луганської області і Васильівського району Запорізької, розповідає завідувачка відділення Олена Гапон. У нас є ліжечка для матерів і ліжечка для дітей. Є живлення. Ми, якщо тривога затримується, триває дуже довго, готуються суміші. І якщо дитина важка і потребує кисню, ми звертаємося за допомогою відділення реанімації, де в них свій тут філіал, і теж вони нам допомагають у цьому. За словами Олени Гапон, діти та їхні матері в укритті почуваються задовільно. Зранку дорослі піднімають малят до стаціонарних відділень, аби наступної ночі знову спуститися у безпечне місце. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.